Танки поблизу Капітолійського пагорбу. До святкування Дня Незалежності Сполучених Штатів Вашингтон доправили військову техніку. Парад бронемашин – цьогорічна новація від президента Дональда Трампа. Так він, мовляв, хоче відзначити внесок американського війська у ставлення державності США. Щоправда, ця ініціатива до вподоби не всім американцям. Багато хто вважає її марнотратством та самопіаром господаря Білого Дому. Ця військова техніка абсолютно неприйнятна на урочистостях 4 липня. Це національне, не політичне свято, а президент Трамп намагається його привласнити. Якщо чесно, то це не дуже відрізняється від того, що відбувається щороку. Завжди є великий концерт, грандіозні феєрверки, завжди багато виступів державних діячів. Думаю, цьогоріч просто буде більше уваги до святкування.